Через загибель чоловіка, на якого вчора у Краматорську впала бетонна плита, у прокуратурі відкрили кримінальне провадження. Стаття – порушення вимог законодавства про охорону праці. Про це розповів прокурор Краматорської місцевої прокуратури Станіслав Захаров. Під час вказаних робіт бетонна плита впала на одного з робітників, наслідок чого він отримав численні тілесні ушкодження, включаючи переломи ключиці, тазу, розрив січового міхура та інших. Незважаючи на зусилля лікарів, чоловік через кілька годин помер у лікарні. Порушення вимог законодавства про охорону праці, якщо воно спричинило загибель людей. За санкцією цієї статті, якщо буде встановлена вина винних осіб, їм загрожує покарання до 7 років позбавлення волі з забороною обіймати ті чи інші посади та займатися певною діяльністю до 2 років. Вчора ремонтники одного з будівельних підприємств демонтували піддашок і опорну плиту біля 6-го під'їзду багатоповерхівки на вулиці Ярослава Мудрого. Під час робіт бетонна плита впала на 57-річного робітника. Козирьок вони зняли, а плита сама по собі упала. А мужчина, от не поймемо, чи робочий, чи прохожий. Ну, в общем-то, його от эта от плитою і накрила этой. Мы как раз на 5-м этаже живем, видели, в общем-то, все вот это. И вот это с 11 часов дня, в 11 случилось, и до 4 часов вот это тут кто комиссия, то все. Ну, а эти ребята вот с машины, когда я спросила, кто, они сказали, что мы ЧП «Ладис». Ну, работаем здесь, на вот этом вот доме. Наши козырьки вы будете убирать? У нас такого указания нет. Ну, как выяснилось, здесь подрядчики СЭС, а там делают уже работы с этого нового этапа по вашему этому дому, другие уже, значит, «Ладис» именно. Наші журналісти намагаються зв'язатися з керівниками приватного підприємства «Ладіс» та служби єдиного замовника, аби дізнатися, у якому саме підприємстві був працевлаштований чоловік та чи ведеться службове розслідування. За словами начальниці східного напрямку управління праці Світлани Харченкової, якщо доведуть провину роботодавця, родині загиблого мають виплатити компенсацію. Зараз питання легалізації трудових відносин, оформлення трудових відносин, воно актуальне. І навіть у разі, якщо такі відносини не були оформлені, то Кодекс законів про працю дозволяє вирішити ці питання в судовому порядку. Відповідно до статті 235 Кодексу законів про працю, можливо звернутися до суду і вирішити питання оформлення трудових відносин уже в судовому порядку.